Сегодня у нас будет невеличкий натюрмортик. Такий стальной чайничек з гранатом на зеленому фоні. Гамма холодна, світле, холодне, світло. І так, як завжди, ми починаємо з компоновки в листі. Формат А3. Десь по центру. Така композиція, що можна і по горизонталі, і по вертикалі. Зараз міряю, як краще. Тобто це квадрат, тому не будемо зважати зараз. Гуртуємо до поколу. Ручка. Центр листа у меня вот тут. Трошки чайник сместила, потому что мою композицию, мою работу разделяет сіра драпировка. Вона буде трошки брати на себе увагу. Так, зараз я побудую еліпси, і ми з вами почнемо працювати аквареллю. І так, от рисунок ми зробили, але перед тим, як почати фарбою працювати кольором, нагадую вам, що у кожного об'єму, кожної об'ємної форми або фігури, або предмету є це правило зображення їхньої форми. Так, дивіться, у нас з вами є гранат і чайничок. І этот чайничок, він має форму цилиндра, а гранат все-таки приближается к кулі. Итак, форма циліндра. Але все починається з квадратиків. Тобто ми пам'ятаємо, як ми малюємо. Зараз встановлю. От, як ми малюємо кубики. Линия симметрии, линия горизонта, все це у нас понятно. Але коли вже є форма побудована з допомогою лінійної перспективи, є ще повітряна перспектива, тобто то, що ближче, то у нас до нас темніше, плотніше і ширше. Уходя від нас, вона стає більш тонкішою і сірішою. Також і впливає світло на форму. Дивіться, значить, на цей куб. Світло падає згори. І от ми розберемо зараз шарик, тобто, що це кулю. Форма падає згори, світло. Це буде світлова частина. Якщо світло падає на кулю згори, то воно світиться ось отак, розходиться і дає унизу падаючу тінь. Але у кулі є ще своя
особиста тінь. От. Так вона виглядає приблизно. Але тут трошечки, дивіться, кубик освіщається згори, але ця сторона більш світла, а ця дуже темна. Тобто згори і трошечки, мабуть, все ж таки має ось таке світло. Тобто тінь буде, тут у нас контраст, то отут буде сама тенева точка. Розштриховуємо його. Тобто є тут такий как бы, как называется, пояс, короче, темный. И здесь вот на пересечении этих еліпсів буде сама темна точка. Відносно до цієї точки саме світло буде ось тут. Плавно розходиться, тобто світло, промінь світла, який попадає на кулю, він білий. Потім світло. Вже не таке біле, але теж світло. Ми його заштриховуємо. Потім будуть полотна. Вони ще темніші. Ну і поступово приближаючи до тіньових рубежів, це темніше і темніше. Тобто вот эта градація происходит поступово. Чому я так подробно рассказываю? Чтобы вы вспомнили, что у нас есть с вами рефлексы. Рефлекс со световой части, чтобы показать, что форма закругляется. Вот этот рефлекс буде трошки темніший, ніж світло. Оцей рефлекс з тіні буде світліше, ніж полутон. І світліше, ніж тінь однозначно. Тобто світло падає на поверхню, відображається і вже такий з утраченої сили попадає на нижню часть кулі. Тобто тут буде світліше. А от падаюча тінь в цьому місці буде темніше. Під самою кулею. На периферії цієї тіні вона буде вже світліша, бо туди попадає таке розряджене світло. Все ж таки має вплив. Цей кубик освіщений збоку. Тобто світло на шарики з цього боку. Відносно до цього проміння десь там ось отак буде виходити тінь. Тобто в тінь виходить там далеко. Ми її навіть не бачимо, де вона скінчиться. Але ось отут воно буде надтемніше. Біля форми, біля об'єму. Тональна проработка в живопису має дуже великий вплив. Тобто, якщо ви не відчуваєте тону живопису, а це в живописі основне, тобто не разноцветні, різнокольорові мазочки і форми, а відчуття тону, тобто відчуття об'єму. Об'єм художник передає через тон. Здесь вот это все смещается, как бы
до вот этого блика. До вот этого блика. Вот он у нас блик, потом идет светло. В принципі, любую градацію не треба відмічати лінією, бо в натурі її не існує. Це, щоб вам було понятно. З цього боку вже трошечки темніше, бо форма закругляється. Туди світло попадає менше і менше. В цьому колі, на цій кулі я роблю штрихи по формі, без всяких крестиков. Здесь я спускала вот по таким сверху вниз. Здесь, тобто від бліка розходиться в мене. Але тут я спускала від бліка, как, господи, як же там вони називаються в этом глобусі? Помню. А тут я роблю как бы такі, як круги на воді. Так, це ми пам'ятаємо. Так? Тепер до нашої роботи. Щоб вам було видно. Дивіться, наш гранат, він такий. Куля і не куля. Очень дуже гарна форма, показує, як куб плавно передеформується в кулю. Тобто у нього є грані, вот эта тіньова часть, вона чітко видна, верхня робочка сіренька, там є свої градації, але сіренька. І світло у нас падає от сюди. Тобто ця грань сіренька теж. Тінь під самим предметом буде темніше. Є грані, але немає чітких граней. Тобто ми не робимо прямо, не малюємо лінії полосочки. Вони дуже такі м'які, як горбики. Переход плавний, але він є. Так, ну і само вот это вот внутрі цього цвітоноса. Сюди у нас попадає світло, але цей цвітонос сидить в ямці, поэтому вокруг нього буде невеличка тінь. Так, дуже багато бліків в нашому циліндрі, тобто це той же кубик практично, але тіньова частина, тіньова частина, ручка
теж тіньова частина, але вона має металеву вставку, тому там багато бліків. Але якщо звертати увагу на цю пластмасову форму, яку ми трошечки бачимо, вона набагато темніша, ніж оця бокова. Проработка тональна важлива, щоб ви розуміли об'єм, форму і її природу. Тіньова. Так, ось з цього боку тінь. Це хватає світла, але у нього немає тут чіткої границі. Вона кругленька. Вона закруглюється. Буде м'який переход з бліком. З бліком відображається в ньому світло від металу, бліки від металу. З кришечкою дуже уважно, там дуже-дуже багато відображень всяких різних. Ось ця частина темніша. Там є бліки отут, отут. Ця сіра така. Бліки відражаються на переломі форми. Тут, тут, тут і тут. Тут уже є своя форма на носику. Темніша. Сіре плавно переходить в бліки. Ну і практично вся драпіровка темна. Прям темна-темна. Вона рефлексує в кувшинчики. Оці удари. А ось тут ще. Нам треба, вони були видні. Тобто я раджу вам на маленькому блокнотику проработати форму, де тінь, де світло, де відображення, як переламається, приломлюється світло на ваших формах. Відображення чайничку нашого граната. Ну і фон теж темний. Я думаю, що вам це зрозуміло. Тому переходимо до фарби. Прилепила наш папір обичним скотчем. Подивимось, що з цього вийде. Змачую широким флейцем. Можете взяти свою просто широкий пензлик. Змачую всю поверхню нашого стола. Обходжу чайник, поки на нього не хочу залазити. Ось отут тільки, там, де буде рефлекс, трошки мазну.
змочу, зволожу. Гранатик теж можна трошки. Якщо вода не слухається і тече, свою роботу положіть горизонтально на стіл. Трошечки, щоб був невеличкий наклончик. Мені просто так легше. Писати відео. Так, ну от. Так. Далі беремо широкий пензлик. І наша драпіровка має такий темний ізумрудний колір. Так, що я роблю? Зараз покажу. На палітрі, поки впитується волога, на палітрі розводимо багато води. Отак. Тобто колір розводиться в таких кюветиках. От це чистий ізумрудний колір. В нього я додам чорний. Використовую вашу саму обичну акварель Sonnet 24 кольору. От вона темніша. Зараз ми спробуємо. Зробити заливочку. І на чайничок трошки заліземо, бо там у нас відображається цей колір. Підкладуємо його внизу. Швиденько заливаємо весь колір, де ми його бачимо. І поки він мокрий, будемо додавати туди різних відтінків і формувати тінь. Тінь від предметів. Оцю змягчаємо лінію, бо нам не потрібна вона така різка. Так. Так, зараз трошки треба переставити мені, щоб не так сильно текло. Ой, авария у меня. Раз. Так, трошки видно. Так, хорошо. Пока збирала фарби, все висохло. Трошки змочу.
Бачите, яка прикрість, коли ти мочиш папір, зараз покажу, стає горбами, бачите? Тому краще спочатку зволожувати папір, а потім наклеювати, як ми робили раніше. І так, в ізумрудний я додаю ультрамарин. И прокладаю, так вот стараюсь фиксировать, чтобы не втікала фарба, не стікала зовсім. Тримаю плоскость роботи горизонтально. Мені зовсім не подобається. Так. Візьму чорний, сильно розведу його водою и пройдусь по вот этой серой драпировке. Сьогодні будемо працювати над драпировками, фоном і рефлексами. Вже гарний сірий. Чайничку трошки задіну. На формі я буду працювати в тінях. Залишає білі бліки. Не буду туди лізти зараз. Тобто трогаю трошечки. Ось сірий попав трошечки моя смесь изумрудного с черным. Получился такий дуже благородний відтінок. Я його залишу. Можна от такі поробити ефекти і залишити їх. Дивіться, як красиво розтікається фарба. Я так її залишу. Хай вона формує таку малюнок на цій драпіровці. Можна вибрати зразу світло. Світло таке сіре-зелене на цій драпіровці. Залишимо поки в спокою. Вернемся до нашей изумрудки. И наразі я візьму
травяною. Додам в ту же смесь изумрудки и черного. И зроблю теплі. Ну, травяная сама по собі тепла фарба. І в тіні вона дуже буде доречна. Тіньові ефекти. Тіньові ефекти на драпировке. Пускай они так расползаются. Чому тепла? Тому що на початку я сказала, що світло холодне. Тобто світло денне. Раз світло холодне, то тінь в контрасті повинна бути теплою. Ну, тепла вона відносно тепла, відносно холодної ізумрудки. Ох, як гарно. Травяніста зелена працює як тепла. І от вже тут підсохло. І оця ізумрудна зелень дуже гарно працює як світло на складочках. Дуже уважно по формі. Проходимося. Тут у нас від сірої драпірії падає тінь. Так, чорним прямо. І положу. Трошки буду усилювати по мірі, як фарба розходиться і висихає поверхня. Трошки буду усилювати колір і його плотність, що ли, тональність. Знову проходжу, ну тут ще рано. Так. Я бачу ще одну. Складочку. Снова внизу еще тут контрасти. Бажано, щоб в драпіровку, тобто ми з вами працюємо зараз від самого темного пятна. Ми набираємо його самим темним і малюємо а-ля пріма.
пам'ятаємо, що колір граната у нас такий брунатно-рожевий, я б сказала. Тобто він ближче до охри красної. Охра красна ближче до красного. Тобто в ньому є і жовтий, і красний. Тому на контрасті тіні ми покладемо біля граната, зелений травянистий з чорним, і ультрамарин. Тобто, ну, не в одній купі, а вот тут у мене, допустим, чистий зелений. Далі в эту же смесь я додала синій. Фактично, ми цього не помічаємо. Але він працює. Так, і ось тут зелений і чорний. На складках. Щоб якусь мить, так сказати, зупинити процес, використовуємо, якщо дуже багато води, фен. Але, якщо треба навпаки, десь от затекло, треба вибрати світло, беремо просто водою, змочений пензлик з водою і плавненько проводимо. Вода роздвигає фарбу, у нас виходить таке засвітлення. Тут у мене ще ось тут. Без фанатизму, плавненько, декілька разів. Потім фарба трошечки піддається. Віджимаємо пензлика і збираємо фарбу.
края не залишаємо такими острими, тим паче на задньому фоні. Ой, ляпнула. Що ми маємо? Більш-менш. Так, і ще раз травянистий і чорний даємо в ізумрудку. Проходимося по тіням, вже по сухому. Можете уважно розглядати ваш референс, писати по ньому, можете поставити свій натюрморт, але не раджу. Зараз можна використати, я вам надам всі референси, фотографії, навіть рисунок. На рисунок можете перебити, дозволяю. Через вікно. Так, аккуратненько тепер пророблюємо тіні. На драперії. Біля чайника чорного додаю більше, тобто я навіть пензлик не сполоскую. Працюю до тієї вже смісю, сумішчю фарб. Але вже акуратно, уточнюючими такими рухами. Води беру дуже мало, тобто концентрована фарба.
просто на пензлики сразу 3 відтінки. Ось тут передній план, тому різницю між сірою та зеленою драперіями я роблю більш чітче. Ускорим процесс. Є ще. Так, але що я хочу зробити? Я хочу трошечки обобщити этот край. Але, щоб ті слої, які я вже поклала, вони працювали. Здесь есть немножко жовтого і травянистого, поэтому ну, дало такий трошечки жовтуватий відтінок. Непогано це до. Я візьму травянистий плюс ізумрудку і зроблю таку ж прозору. Такий прозорий шар на іншу сторону. Ось отак.
що, на цьому можна зупинитися. Можна, мабуть. Прокласти якусь таку основну прокладочку на гранаті. Акуратно. Не буду підходити до країв, щоб воно не вилезло. Тут мазну як блічок. І на цьому я сьогодні завершу.